То віддай, віддай. Це реквізит. Вітання, я Світлана. Сьогоднішнє відео буде про... Ну, ви вже поняли. Слухайте, ну ось реальний приклад того, що людина пішла з мавпи. Людина пішла з Миколи Тищенка, судячи з усього. Людина пішла з Миколи Тищенка. Є питання. Що лишилось в Миколі Тищенку після того, як з нього остаточно пішла людина? Ну, фарш? Чого ми про нього говоримо? Тому що знову... Так давайте побалакаємо. Цього разу супровід Тищенка в Дніпрі напав на екс-бійця Кракену. На відео з телеграм-каналу «Дніпро оператив» не видно, як люди в одязі кольору хакі та балаклавах утримують Дмитра Павлова. Окей, історія вам точно відома, тому зовсім коротко. Тищенко, його помічниця, декілька людей його супроводу в камуфляжі і балаклавах протягом 10 хвилин відео чіпляються до хлопця з коляскою. В історії присутні також ТЦК, яких викликає Тищенко, і вони миттєво з'являються. А також тищенковський поліцейський. Я не знаю, не можу коментувати. Хай коментують правоохоронні органи. Звучить дико, ну але ж це про Тищенка. Коротше, за поясненнями самого нардепа, він приїхав із Києва до Дніпра, щоб проводити слідчі дії в шахрайському офісі. Якого біса нардеп проводить слідчі дії, не питайте. Після слідчих дій під офісом на вулиці проти нього влаштував жахливу провокацію. Чувак із коляскою і дитиною в ній. Яка? Не дитина провокація. Зрештою виявилось питанням, чи не офігів народний депутат ходити вулицями з охороною в камуфляжі, балаклавах і зі зброєю. Потім Тищенко з помічницею і супроводом намагаються зупинити цього страшного провокатора. Потім до них долучається ТЦК по виклику, яке просто проходило повз. Перевіряє документи у чоловіка з коляскою, помічниця Тищенка знімає його документи на телефон, який він на секунду вихоплює, повертає і знов намагається піти. Далі в справу вступає київський поліцейський, який за офіційною версією МВС проходив повз, бо перебував у відрядженні в Дніпрі для слідчих дій, не пов'язаних з Тищенком. А в реальності він проводив той обшук, яким командував Тищенко і його супровід. Долучаються молодики Тищенка в балаклавах, які офіційно небайдужі громадяни. Теж проходили повз, спочатку зайшли на слідчі дії з небайдужості, а потім підключились до інциденту. Чоловіка заламують, він виявляється колишнім бійцем Кракену. Всі пояснення Тищенка, що все це жахлива провокація, помста за його непримириму боротьбу, за кришування кол-центрів, тому подібне, трохи розбиваються об відео, на якому 10 хвилин чоловік з коляскою намагається від Тищенка піти геть. Так як події явно почались раніше, ніж запис, цілком імовірно, що спочатку Тищенка вітають з приїздом у прекрасне Дніпро і розказують все, що про нього думають. Але вважати це спланованою провокацією складно, бо хто б втримався? І от є черговий скандал за участю Тищенка. Які в нього наслідки? Поліція реєструє кримінальне провадження за тілесні ушкодження та незаконне позбавлення волі екс-бійця Кракена і обіцяє розслідувати. Благодійний фонд «Народна армія», з яким співпрацює потерпілий, призупиняє діяльність на знак протесту. Соцмережі киплять. З питань цензури Ютубу тут складно передати всі реакції, тим більше вони доволі одноманітні. Але зайдіть у Твіттер, закиньте в пошук Тищенко і насолоджуйтесь. Десятки дописів топових блогерів. Тищенка всі ненавидять, все бурлить. І навіть кум Тищенка Єрмак народжує допис, в якому давно не спілкується, давно не розуміє, скрізь поблокував і все таке. І знаєте що? Це ж було вже. Апдейт. Поки ми монтували це відео, ДБР висунуло Миколі Тищенку підозру і завітали додому з обшуками. Причому не дуже зрозуміло, куди саме. Якась ніби нова хата, бо попередні лігва Тищенка ми знімали. От можете порадіти фотографіям і порахувати долари в пачках. Обшуки ДБР – це щось нове. І подивитись приємно. Втім, це не перше кримінальне провадження в житті пана Тищенка, тож далі в цьому відео, записаному до обшуків, нічого практично міняти не доведеться, адже
Є сумніви, що цей скандал хоч якось суттєво вплине на життя Тищенка. Ґрунтується на обширному попередньому досвіді скандалів за його участі. Ні, звісно, це відео можна було б зробити просто 15-хвилинним полум'яним хейт-спічем, воно б вам тоді сподобалось набагато більше. Але і головний спеціаліст таких спічей нині зайнятий іншими справами, та й інтернет без нас із цим впорався. Давайте замість цього зробимо огляд попередніх історій Тищенка, історій, про які так само всі кипіли, і подивимось, так а що змінювалось? 18-й рік. Людина тоді ще не вийшла з Миколи Тищенка, або якщо вийшла, то цього ніхто ще не помітив. У Тищенка є специфічне минуле з 90-х. Декілька ресторанів, помірна медійна впізнаваність через ревізор, і якщо він і генерує якусь дікуху, то вона лишається у світській хроніці, де не дуже вирізняється з-поміж іншою. Танці з зірками, Форт Боаяр, все таке. Нехай на себе тягне. Нехай на себе. І ніби нічого не натякає на політику, але в 19-му новий президент формує нову команду. І серед мажоритарників провладної партії виявляється і Тищенко. І не треба, проїжджаючи Святошину, плюватись, хоча хочеться. Втім, вибір у мешканців Святошинського району Києва, де балотувався Тищенко, був такий собі. Тож до парламенту від «Слуг народу» там потрапляє… Микола Тищенко. Можливо, якби Тищенка таки взяли до Венської художньої академії, в сенсі дали перемогу у танцях із зірками, у нас всіх був би шанс ніколи не побачити Тищенка депутата. Але… Таке чувство, що Бог наказує нас за щось. У танцях є суттєва перевага над політикою. Коли танцюють, мовчать. Перший робочий день Нової Ради припав на День пам'яті захисників України 29 серпня, і новообраний депутат Тищенко біля стіни пам'яті у Києві так і не зміг відповісти на питання, а чому цей день 29 серпня? Але 29 серпня ви пам'ятаєте ті події п'ятирічної давнини? Що було саме в цей день? Ми всі пам'ятаємо. Що було? Всі пам'ятаємо, і тому сьогодні ми тут. Дуже нагадує… Коли почалась Вторая мировая война. Что? Якби тоді перший робочий день депутата Тищенка став останнім, історія могла б бути іншою. Ну, але коли це з української політики за таке викидали? В українській політиці недолугими гигишками маскують справжні проблеми. Ну, кожен з нас хоче заглянути, хоче заглянути в завтрашній день. Коментарі під відео зі спробами Тищенко якось з'їхати з теми, бо про Іловайську трагедію він не в курсі, цілком показові. Але це ще не обурення діями. За місяць депутат Тищенко пояснить формулу Штайнмаєра прикладом надувної ляльки. Не питайте, тут немає зв'язку. Ви берете, наприклад, іграшку, ляльку, берете ляльку. От берете ляльку. Згодом охарактеризує День пам'яті Чорнобильської трагедії як дуже великий, дуже важливий праздник. Це трагедія, Чорнобильська катастрофа. І напомнить всім вам о том, що не забудьте поздравить. І все це дитяча фігня насправді. Ці фрази розтягли на локальні меми, ну і ніби все. Просто черговий телепень в Раді – не новина, не подія. Перший справжній скандал Миколи Тищенка – це велюр. Історія з велюром – розслідування шановної редакції. І це перша історія Тищенка, за яку він як політик, депутат і так далі мав би понести відповідальність. Під час локдауну у 20-му році, коли всім все заборонили, ресторан «Велюр» Тищенка працював попри карантин. Не для простих смертних, звісно, а для віп-гостей. Нардепи, екс-чиновники, юристи, бізнесмени, які продовжують приходити в ресторан Тищенка. Понад тиждень редакція фіксувала, хто приїжджає до закладу, а туди цілими групами їздили. Посилання на матеріал Насті і Макса в описі до відео, його тоді подивилися 1 200 000 людей. І цей мільйон людей вимагав реакції не менш активної, ніж нині. Чому бізнес депутатів працює? Жалкую, що на виборах віддав голос за «Слуг народу». Жалкую. Я без батів не можу, це повний піздець. Який він тугий, цей Тищенко, здоровий, як тополя, дурний, як бараболя. Що тут можна сказати? Одним словом, Коля насос. Із реакції тоді було виправдання Тищенка, що ресторан не працює, а це просто в нього там такі активні зустрічі по роботі проходять. Поліція склала на працівників велюру адмінпротокол, ну і все.
Ча-ча-ча, ча-ча. Проте, як публічні скандали впливають на реальне життя, якщо щось і говорить, то це. Буквально наступного місяця після «Велюру» сестра Тищенка виграла тендер на будівництво транспортної розв'язки у Києві. Причому її компанія фігурувала в судах як фіктар. Скандали скандалами, бабло-баблом. Про те, як публічні скандали впливають на подальше публічне життя, говорить те, що рівно на річницю «Велюру» Микола Тищенко, попри карантин, локдаун та інші обмеження простих смертних, влаштовує вечірку у Фейермонті на день народження дружини. Заборонений масовий захід завершується забороненим же салютом. В принципі, вогники в небі цілком могли б складатись у слова «срати я на вас всіх хотів». Цілком би відповідало дійсності. Караван лає, собака йде. А, це з інших салютів. На Тищенківський салют тоді відкрили навіть кримінальне провадження. Можете вгадати, що було потім. Але в інтернеті всі пообурювались, звісно. Що ще? Палкі обговорення у соцмережах викликала поведінка Тищенка в парламенті. У Раді бійка Тищенко напав на Лероса. Не менш палку реакцію викликало майно, яке було присутнє в соцмережах Тищенка, але категорично не з'являлося в його декларації. Ось він, маєток з червоної цегли. Вартістю плюс-мінус 7 мільйонів. Скажіть, будь ласка, чому в вашій декларації немає будинку на Ужгородській, яким ви користуєтеся? Будинку на Ужгородській? І щось ця реакція не зменшувала ані кількість дикушної поведінки, ані кількість держпідрядів на родині Тищенка, ані кількість того самого майна. Менеджер Тищенка, колишній директор того самого «Велюру», в один день посеред війни став власником нерухомості на $1 мільйон. І так як він же власник авто, яким користується сам Тищенко, виникла обґрунтована підозра, що все це майно на нього просто повісили потримати. Щоб всі зрозуміли, які в мене є машини. Ми знімали про це в листопаді 23-го. В коментарях ледь не на іменний FPV для Тищенка збирають. І що? Це була така випадковість. Ну, НАЗК почало моніторинг. Досі, здається, моніторять. Ми що, тільки про машини? Після повномасштабного вторгнення Тищенко став нічого собі волонтер. Ну що, перша машинка відправляється до ЗСУ. Ще одна ласявка їде в Київську область. Все це волонтерство швидко розбивається його телефонними розмовами, в яких обговорюється його піар. Для мене запрос прийшов $1.5 мільйона купити дрон. Тобто він є, він є перше діло. Діло в такому резонансі. Для мене це політично. Кожен із цих епізодів, кожен із цих скандалів бачили сотні тисяч людей, а частіше мільйони. Ну бо мільйон лише у нас на каналі. А скільки ще потім в оглядах блогерів, новинах, на телебаченні. Знаєте, що ці люди бачать насправді? Люди трошки відчувають і супротив, і відчувають занепокоєння. Не окремі інциденти. Вони бачать систему, у якій народний депутат, з якого остаточно і з кінцями вийшла людина, може роками, системно, раз за разом творити просто будь-що. Будь-якого рівня тупість, нахабство і цинізм з нульовими наслідками. Очевидно, що Тищенко не єдиний представник цієї системи. Він за масштабом реальної шкоди навіть не найгірший, але він найяскравіший і тому найпоказовіший. Єдина думка, єдиний висновок, який виникає, якщо ви не можете стримати навіть породжене ж вами оце, що ви взагалі можете? Адже фракція «Слуги» кривилась, але продовжувала жерти. Єдина справжня реакція послідувала лише на 4-й рік цього карнавалу трешу, коли нардеп Тищенко під час повномасштабки поїхав у Таїланд задля розвитку дружніх взаємин у напрямку Азії та Африки. Бо до 6 тисяч українців у Таїланді нікому немає діла, крім Тищенка.
Тоді голова Верховної Ради Стефанчук заявив, що не підписував відрядження Тищенку, а голова фракції «Слуга народу» Арахамія сказав, що депутат сам вирішив провести зустріч з українцями, які там живуть. Перша хоч якась реакція на Тищенка – виключення з фракції. За великим рахунком, це не дуже ускладнило життя нардепу. Просто тепер фракція може не жерти його лимони, а казати, воно вже не з нами. На вашу думку, на яку страву схожа Верховна Рада? Пиріг. А в новому пирозі саме ви, яка спеція? Вішенка. Після останнього інциденту виплюнув лимон навіть Єрмак, який, раптом ви забули, давно не розуміє, давно заблокував, пережив і забув. Ну окей, а решті як це пережити? Костка в костку, тоді костка в костку. Просто чергове нагадування. Ніби хтось раніше мав сумніви. Очевидно, що якщо б медіа не підхопили цю тему, про ситуацію забули б наступного ж дня, а так забудуть тижнем пізніше. Хей-хей, що за невиправданий песимізм? Отже ж провадження в ДБР, отже ж обшуки, отже ж Єрмак відхрестився від кума і є підозра в ДБР. Тищенко гайки, ну що ви нудні такі? Дивіться, я жодним чином не применшую той факт, що така реакція по дикусі Тищенко вперше. Це добре і правильно. Погано, що йшли до цього аж 5 років. Погано, що всі ці 5 років Тищенко мав можливість підвищувати рівень неадекватності. Добре, що зараз це провадження є, обшуки є і так далі. Тривога в тому, що навіть це провадження не перше. Тривога в тому, що наявність обшуків і провадження в Україні не суперечить тезі «за тиждень забудуть». В нас цілий випуск про такі топові затримання і обшуки є. Тищенко і поруч не стояв. І все одно всі вони забуті. Факт, що сам факт провадження і обшуків у Тищенка – це суцільне нарешті. Однак факт і те, що це нарешті народжувалося 5 років. І щоб воно трапилося нині, знадобився накрут ситуації до рівня написів на снарядах. Всім твіттером і телеграмом бороли це провадження. І не щодо найпотужнішого персонажа. Хорошим показником того, що Тищенко таки догрався, буде не лише рух по цьому провадженню за напад, а й десяток нових. Наприклад, через вміст телефону пана Тищенка, який він дуже смішно намагався розбити під час обшуку. І ще моментик. Усе політичне життя Тищенка прекрасно ілюструє одну невиконану передвиборчу обіцянку – можливість відкликати народного депутата. Хочете ностальгії? 2019 рік – передвиборча програма політичної партії «Слуга народу». Запровадимо механізм відкликання депутатів, які втратили довіру виборців. Ну от вам депутати з довірою втраченою настільки, що його на снарядах пишуть. Так і що? А нічого. Там, в цьому механізмі, який так і не запрацював, були прекрасні пункти. Порушення закону, невиконання депутатських повноважень, використання їх в особистих цілях, приховування доходів. І це я перерахувала лише ті підстави, за якими вже можна було б відкликати мандат Тищенка. Так-то, в принципі, із цим механізмом не лише котлету можна виконати, а й все меню переписати. Якщо ви хочете того ж, поширте це відео у ваших соцмережах. На цьому і завершимо. Побачимось!